14 липня із 12-ї години дня робота кінотеатра Правда кіно припинилася. Як стало відомо, власники закладу три роки тому взяли кредит в банку під заставу будівлі і вчасно не повернули. Наразі тут працюють представники виконавчої служби і банка-кредитора. Кредит не погашена по стручки вже три роки. І зараз виконавча служба передала банку на відповідальне зберігання кінотеатру.